Останнє подорожчання долара безслідно не мине. Підприємці прогнозують, що невдовзі зростуть в ціні окремі групи товарів, зокрема промислові, адже більшість із них імпортуються в Україну, тож безпосередньо залежить від іноземної валюти. Підвищиться також вартість деяких харчових продуктів, зокрема кондитерських виробів. Какао та жири, для виготовлення яких везуть за кордоном. Що стосується харчової сфери, там якби ця залежність значно менша, але вона існує все-таки в сенсі сировинної залежності, в сенсі енергозалежності. Тобто все-таки сировина для виробництва харчових продуктів, вона в великій мірі теж є імпортованою, ну, з об'єктивних, напевно, причин, ну, і зрозуміло, енергоносії теж, на жаль, мають пряму залежність від валюти, тому ціни на сировину, що стосується продовольчих підприємств, почали плавно, повільно рости останніх два тижні, і безумовно, це десь через два тижні відіб'ється і на цінах на кінцеву продукцію. Що ж до зростання курсу долара, експерти відзначають, подорожчання іноземної валюти ближче до грудня вже стало своєрідною традицією. Пов'язано це передусім із завершенням фінансового року. Багато підприємців, компаній, корпорацій під кінець року завершують всі свої договори. Ну і зрозуміло, що так як багато з них, хто займається міжнародною діяльністю, в них виникає потреба в додатковій валюті. При умові, що потреба, звичайно, зростає, але валюти на ринку не збільшується, тому що і населення в тому числі не дуже спішиться її, скажімо так, здавати. Якою буде вартість долара до кінця року, експерти прогнозувати не беруться. Втім, відзначають, значних стрибків курсу, ймовірно, вдасться уникнути. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.